До Міжнародного дня людей з інвалідністю у художньому музеї відбулася інклюзивна екскурсія. Як вона проходила та кого запросили на захід? Дивіться у наступному сюжеті. Тонка, легка тканина туніки окреслює струнку фігуру німки. Саме так проходить інклюзивна екскурсія залом західноєвропейського мистецтва. Про скульптуру німфа французького автора Антуана Клозевокса, який жив у 17-18 століттях, відвідувачі дізнаються за допомогою аудіогіда у смартфоні. Учасники екскурсії – вихованці гімназії імені Короленка, спецшколи номер 5 для дітей з порушенням слуху та учні гімназії «Очах». Їх запросили організатори фестивалю «Інклюзіон» і співробітники музею. Вот пришел незрячий человек с телефоном или смартфоном и подходит к инструкции. Эти инструкции в трех или в четырех местах музея развешаны. И вот здесь как бы порядок буквально пошаговый. Просканируйте QR-код. Вот он QR-код. То есть ты его щелкнешь, и у тебя сразу выскочит этот Easy Travel и программа «Поруч со мною». И там уже идет вот, Easy Travel, Харьковский художественный музей. І от, смотрите, перше – це з запорожцями. Завідувачка відділу художнього музею Ірина Сиделюва демонструє, як скористатися програмою «Аудіогід», яка, до речі, доступна українською, англійською, німецькою, французькою мовами. Проект – результат співпраці громадської організації «Громадська альтернатива», художнього музею, звукорежисерів та акторів. Нужно было и информацию по истории искусства включить в это, чтобы человеку понятно было, о чем идет речь. И очень доступно рассказать о вещах, которые написаны на картине. Чтобы проверить нашу работу, мы делали дважды тесты с незрячими людьми. Організатори заходу говорять, спеціально вирішили зібрати дітей з особливими потребами з різних закладів у одному місці, де є інклюзія, щоб вони водночас могли і побувати на екскурсії, і поспілкуватися. Однією з умов для створення інклюзивних аудіогідів було те, щоб під час екскурсії можна було якимось чином дивитися на доторк скульптури. Да? І звісно, що художній музей тут пішов на зустріч. У них була ідея з рукавичками. Іноді вони дозволяють без рукавичок дійсно торкатися, пізнавати на дотик саме для інклюзивних груп. Це гарна можливість, тому що у всіх музеях, коли я бував раніше, то такої можливості ніколи не було. А тут є унікальна, мабуть, можливість, щоб її відчути руками. Діти з вадами слуху за допомогою закаченого аудіогіду змогли прочитати тексти про кожну з робіт. Учень спецшколи номер 5 для дітей з вадами слуху Федір Статнік ділиться враженнями. Мне понравилось, что можно прочитать, как на бумаге, можно посмотреть в телефоне и в телефоне прочитать. Раньше я ходил только с учителем и мог информацию получить только от учителя, а сейчас могу и как с учителем и добавить информацию из телефона, могу только из телефона, самостоятельно могу ходить в музей. Хлопець говорить, тепер обов'язково і сам ходитиме до закладу і додає, мріє, щоб такі аудіогіди з'явились в усіх музеях. Ірина Дергоусова, Макс Артамонов, вечірні новини.